ЗСУ робить все, щоб в кожному домі нашої країни було свято. Ми не тільки витримали, перетерпіли цю навалу, а й відбили назад дуже багато нашої землі. Для кожного з нас найголовнішими цінностями стала мирна нам над головою, незалежність та свобода нашого народу. Ми сильні, ми все витримаємо і знищимо ворога. У наступному році ми станемо все сильніше, більш витриваліше. І настане той час, коли ми обов'язково переможемо, і перемога буде за нами. З наступаючим новим роком! Щастя, здоров'я, самого найкращого, злагодження сім'ї. Сил та віри в Збройні Сили України, в нашу перемогу, та все буде Україна. Щастя, злагоди і скорішої перемоги над клятим ворогом. Миру, добра та любові. Палкого кохання у новому році, безперебойного світла, тепла. Хочу, щоб у наші домівки в наступному році прийшла злагода, мир, перемога.